Майже півсотні вишиванок розмістили у виставковому залі обласного краєзнавчого музею. Цим сорочкам до сотні років. Їх вишили в 30-40-х роках минулого століття. Виставку назвали «Червоне то любов, а чорне то журба», адже усі сорочки вишиті червоними і чорними нитками. Подивитися на вишиванки прийшла тернополянка Людмила Пітик. Мені найбільше привернула увагу саме наша буршиська вишита сорочка, адже це наше українське, близьке, про яке ми сьогодні постійно говоримо, адже буршиське вишиття занесено до ЮНЕСКО, саме орнаменти їхні, і воно мені привернуло на цю увагу. Правда, тут теж чорна ріля відображена у нитках буршиської вишитої сорочки. Крізь неї ми бачимо наше минуле. Киянин Валерій Бачинський живе в Тернополі майже півроку. Каже, проходив повз музей і вирішив відвідати виставку. Всі заходи, які зараз проходять в області, я намагаюся відвідувати, тому що я десь душею відчуваю той темпоритм і те життя, яке є зараз в культурі, яке було, яке є. І сьогодні надзвичайно цікава виставка «Червоне і чорне» – це є той символ, який допомагає нам жити. Завідувачка сектору зберігання фондів музею Галина Завіша розповідає, тут представлені борщівські вишиванки, а також сорочки, виконані у Заліщицькому, Теребовлянському та Монастириському стилях вишивки. Дуже поширеними стали чорні сорочки, вже починаючи з 20 століття, адже у період Першої світової війни багато українських вояків пішли до армії. І чорна сорочка мала кілька значень. По-перше, чорний колір чорної тканини не так кидався ворогові і мала як маскувальне значення. А сама вишивка підносила бойовий дух, адже це була українська традиційна вишивка, яка вселяла надію у перемогу нашої держави. Крім того, чорна тканина не так бруднилася, і вона теж була дуже вигідною для солдат. Вони не мали можливості так доглядати, як з білою сорочкою. І обов'язково чорну, вишиваючи сорочку своєму коханому чи своєму синові, чоловікові, кожна жінка вкладала свою душу, сорочки несли, як були, як оберіг. Виставка триватиме до середини вересня, каже Галина Завіша. Її приурочили Дню Незалежності України. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.